В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ваше блаженство, високоповажне і достойне зібрання, Христос посеред нас. Є і буде. Я радий сьогодні, що маю таку унікальну нагоду, згідно вашого запрошення і благословіння, взяти участь у цьому молебні за єдність християн, тої єдності, яка так нам всім обов'язково необхідна, особливо у сьогоднішній день, коли ми стоїмо перед тими викликами, які перед нами ставить сьогодення. Окрім вказаних в діяннях слів, які ми щойно чули, які читалися, ці слова багаторазово зустрічаються ще у Святому Письмі і є для нас, християн, особливо важливими, і я би навіть сказав би, що програмними. Вони звучать з уст самого Спасителя як заклик до богоуподібнення. Будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний є. Дякую за можливість поділитися сьогодні своїми думками на цю тему. Я достатньо далекий від того, щоб гарно розумітися на великій католицькій політиці. Але навіть мені, сторонньому спостерігачеві, впадає в око та дискусія, яка точиться навколо поняття католицької ідентичності. Був час, коли останнє вбачали у латиномовній месі. Сьогодні дехто вбачає католицьку ідентичність в культурних символах та традиціях. Я не зовсім компетентний і не зачіпатиму таких основних принципів, але, на мій погляд, ідея нинішнього римського понтифіка Святішого Отця Франциска зробити основою сучасної католицької ідентичності не ті або інші релігійні цінності, інститути або символи, а християнську любов. Темою нашої молитовної зустрічі сьогодні є слова з книги «Діянь святих апостолів» «Будьмо милосердні». Але що таке милосердя? Євангелії від Матвія із уст Господа лунають відомі слова «Я милості хочу, а не жертви». Господь повторює слова пророка Осії, які були сказані. Ці слова належать саме йому. А жертва, про яку йдеться тут, це частина старозавітного ритуалу – жертва всеспалення, коли жертовна тварина після певних ритуальних дій спалювалася на жертовнику. «Я хочу милості, а не жертви», – каже Яхве. Переклад «милість» правильний, але не є єдиноможливий. Єврейське «хесед» – це ще прив'язаність або любов. Інший можливий переклад – самовіддача. Частіше за все в Біблії «хесед» перекладається як «любов», але йдеться не про закоханість або якийсь наплив почуттів, а скоріше про взаємну прив'язаність особистостей одна до одної. Людина схильна до ритуалу. До того ж, ми схильні розуміти останнє як певну ритуально-магічну дію, але Бог очікує від кожного із нас любові і самовіддачі. Без цього неможлива будь-яка зустріч лицем до лиця. Таким чином, милосердя – це зустріч, яка відкриває нам очі не лише на буття іншого, а на те, що цей інший, так само, як і я, є особистістю. Етимологія слова «ненавиджу» вказує на те, що ми не бачимо людину, до якої у нас відсутня любов. Тут відсутня сама по собі зустріч. Ми не бачимо, не видимо, так би мовити, не визнаємо буття іншого, незалежно від того, хто є цей інший – Бог чи подібна нам людина. А вияв любові чи милосердя – це вже зовсім інша ситуація. Побачивши іншого, впізнавши в ньому особистість, ставши з ним лицем до лиця, ми вже не можемо зберігати байдужість. Байдужості не проявили на меліті. Ми відчуваємо прив'язаність, відчуваємо, що наше буття вже певним чином інтегроване до буття іншого. Продовж століть християни не раз намагалися визначити собі найголовніше у християнстві. Хибних відповідей тут було чимало в історії. До того ж, чимало таких відповідей були певним чином пов'язані із конфесійною приналежністю. В своєму творі «Коротка повість про Антихриста» Володимир Соловйов описує Всехристиянський собор. Собор беремо в лапки, оскільки по повісті і її сюжету відомо, що це зібрання було скликане Антихристом.
Мета останнього була спокусити християн і змусити їх визнати легітимність своєї влади. Християни, скажіть мені, що для вас найдорожче у християнстві, промовляє на цьому соборі Антихрист. І пропонує три відповіді, які, на його думку, спокусять найбільше християн. Найголовніше у християнстві – це пам'ятки літургічної давнини, каже Антихрист, спокушаючи православних. Найголовніше у християнстві – це особиста певність істині та вільне дослідження Писання, каже він протестантам. Найголовніше у християнстві – це духовний авторитет ієрархії, спокушає Антихрист католиків. Володимир Соловйов притримувався, як би зараз висловилися, екуменічних поглядів. Тому описаний ним собор з одного боку є собором розбійницьким, тобто вже собором, а з іншого – собором, на якому відбулося правдиве об'єднання правдивих християн. Об'єднання християн можливе. Саме це пророкує нам Соловйов. Але не у форматі офіціозу чи у форматі спільного сповідання віри святим залишком. Таке об'єднання відбувається, коли християни, присутні на соборі, відкидають улесливі для їхньої конфесії, конфесійної свідомості, пропозиції Антихриста. Найдорожчим у християнстві є сам Христос. Таку відповідь улеснику православний старець Іоанн дає. І на основі цього малого сповідання віри відбувається у Соловйова правдивий Вселенський собор. Найдорожчим для всіх нас є Христос. Ці ж слова співзвучні і світогляду нинішнього римського понтифіка святішого отця Франциска, який, певно, міг би додати до них: найдорожчим у християнстві для нас є сам Христос і Його милосердя. Ми живемо в добу, коли вчинки людини масштабу папи стають відомі переважно завдяки медіа, неминуче породжуючи в нас питання, з чим ми маємо справу? З правдивим образом людини чи з її медіапроекцією? У нашому медійному світі, до якого і я належу, і багато хто із тут присутніх, доволі важко розрізнити справжнє від удаваного. Вчинки ж отця святішого настільки проникнуті енергією любові та милосердя, що наше серце безпомилково відчуває, що воно справжнє. Меседж папи Франциска – це виклик певний для нас, православних, і виклик взагалі для християн на планеті. Святіший Отець фактично пропонує нам нову універсальну християнську ідентичність. Ідентичність, яка базується не на конфесійних скарбах, а на дієвій, євангельській любові. Ідентичність любові не заперечує інших малих ідентичностей. Ми можемо і маємо лишатися собою, зберігати вірність догматичній або канонічній традиції власної церкви. Можемо і маємо зберігати свою помісну пам'ять, але культурна традиція та догматичні формулювання можуть розділяти. А об'єднати нас, таких різних і не схожих один на одного, може лише найдорожча перлина християнства – лише Христос. Церковна Україна сьогодні розділена. Ми плекаємо власні ідентичності, ідентичності, які, на жаль, часто формуються за конфесійною, а не євангельською ознакою. І це сумно. Сумно, бо віддаючи перевагу другорядному, ми часто втрачаємо себе як християни. Хто я? Що робить мені з собою? Кожен з нас може дати десяток різних відповідей на це питання. Ми можемо себе ототожнювати з різними спільнотами, до яких належимо, до країни, нації, політичних однодумців, конфесії або ж юрисдикції. Але щоб бути кимось, ми маємо бути перш за все самими собою. А чи здатен я бути собою сам по собі без Бога, без ближнього? Людська особистість може відбутися лише в стані спілкування через жертовну відкритість Богові та іншим людям. Так свідчить богослов'я спілкування. Але все це відомо нам ще з Євангелії. Спочатку було Слово, і Слово було до Бога, свідчить Євангеліст Іоанн. Аби бути особистістю, ми маємо бути відкриті до іншого. Запалити багаття під час дощу.
обігріти того, хто прийшов до нас. Існувати у відкритості, в русі до іншої особистості. В цьому полягає головний меседж Папи Франциска. Він закликає нас наново відкрити євангельську любов і милосердя. Закликає нас побачити в іншій людині, часто людині іншої культури і поглядів нашого з вами ближнього. Тобто людину, якій потрібні наші співчуття і поміч. Милосердя об'єднує. Воно об'єднує нас з Богом і з ближнім. Немає кращої проповіді Христового Євангелія, як милосердя і допомога убогим та потребуючим незалежно від того, ким вони є. Зауважив у своїй проповіді блаженніший владика Святослав 17 грудня минулого року, коли церква відзначала День бідного. Припали мені до серця інші слова із цієї проповіді. Милосердя робить християн християнами. Воно робить нас людьми, власне кажучи. Тому парафія, яка не має соціального служіння, починає завмирати, а та спільнота, котра цим активно займається, навпаки, оживає. Саме милосердя робить нас християнами. Ці самі істини, але дещо іншими словами, вчив мене ієрарх, якого я вважаю завжди вважатиму своїм авою, отцем і вчителем. Всі його знають, це наш святої пам'яті, блаженніший митрополит Володимир. Саме його слова я хотів процитувати на завершення сьогоднішнього цього слова проповіді. Православ'я глибоко шанує традицію. Але вище традиції воно ставить Христа і Його Євангеліє. Той, хто не любить Євангеліє, хто не схилив у ньому своє серце, очі, голову, той не прийшов до повноти християнського життя. Схилімо ж сьогодні свої голови і очі, і серце у Євангеліє. Побачимо ближнього та його потреби. І нехай милосердний Господь навчить кожного з нас, як найкраще творити добро. Любов і милосердя Христові нехай перебуває з усіма нами. Христос посеред нас. Є.